Довгоочікувана робота за кордоном, як надія на краще життя, не часто, але може обернутися трагедією. А золоті гори, які обіцяють роботодавці, перетворюються на рабство. Торік правоохоронці зафіксували 8 потерпілих від торгівлі людьми. Цього року відкрили 3 кримінальні провадження. Щоб не потрапити на гачок злочинців, радять не довіряти малознайомим. Паспорт громадянина України, внутрішній, закордонний, нікому не можна передавати, крім установ там консульства, посольства. Якщо ви виїжджаєте працювати за кордон, а ви виїжджаєте на туристичній візі, це вже фактично ви там будете працювати нелегально. Рекомендують обов'язково перевіряти і фірми роботодавців. Вже цього року статус постраждалого має одна особа, ще 3 проходять процедуру його отримання. Таким людям держава виплачує 5 000 гривень. Але реальні цифри куди кричущі. Громадяни просто бояться про це говорити вголос. Тому фахівці вкотре наголошують, при зверненні за допомогою уся процедура повністю конфіденційна. Вони перелякані, вони можуть бути навіть залякані їхніми минулими роботодавцями. Всі їхні дані не можуть бути розголошені і їхні права захищені законом України про протидію торгівлі людьми. В Україні від торгівлі людьми постраждали 85 жінок, 5 неповнолітніх та 7 малолітніх дітей. На Закарпатті про дітей не йдеться. Частіше від трудової експлуатації на гачок попадаються чоловіки, а це 60-70%, решта – сексуальна. Свої жертви зловмисники везуть до Росії та країн Європи, буває Азії. Завдяки тим громадянам, які зрештою звертаються, вдається піймати і самих торговців. Якщо говорити за 6 місяців, то підрозділ Національної поліції України виявлено 186 фактів, відомості про які внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 149 Кримінального кодексу України, що на 29% більше, ніж за аналогічний період 2017 року. В минулому році це було 144 факти. За вказані кримінальні правопорушення оголошено 122 підозри вчинення злочину 66 особам, з яких 27 заарештовані. Якщо вже так сталося, що ви потрапили в халепу, не варто зволікати. І так само звертатися за допомогою на гарячі лінії 102 та 527. Так само можуть звертатися і рідні, які запідозрили неладне.